В ефірі інформаційний випуск у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Вітаємо вас. Спершу коротко про головне. Першу в Україні сонячну електростанцію на даху вишу відкрили сьогодні в Хмельницькому. 150 дітей взяли участь у флешмобі до Дня усиновлення, що відбувся сьогодні в обласному центрі. Першу в Україні сонячну електростанцію у державному закладі освіти відкрили сьогодні у Хмельницькому національному університеті. Встановили майже 500 сонячних панелей на даху 3-го і 4-го корпусів, а також спорткомплексу вишу. Минулоріч на зведення електростанції з державного бюджету було виділено 4 мільйони гривень, а ще 9 мільйонів гривень планують використати до кінця цього року для завершення будівництва сонячних модулів на інших корпусах. Як працюватиме сонячна електростанція, дізнавалась Ірина Аріон. Ось так виглядає перша в Україні сонячна дахова електростанція у державному закладі освіти. Тут розташовані 180 сонячних панелей. А це диспетчерський пункт електростанції. Звідси можна простежити та проаналізувати, скільки енергії сонця отримує навчальний заклад. На екранах відображається поточна генерація, сила струму можна побачити в панелях, що вони видають. Зазвичай моніторимо цю всю, треба щоденно подавати звіти в обленерго. Ця система нам, окрім генерації, дала ще можливість вести чітко похвилинний облік споживання електроенергії. Це дає можливість якось більш раціонально її використовувати. Ідея збудувати сонячну електростанцію виникла рік тому, каже проректор вишу Михайло Винаренко. Минулого року з державного бюджету на її зведення виділили 4 мільйони гривень. У цьому – ще 9 мільйонів. І думаю побудувати ще нових 5 станцій і добудувати 3 ті, які є. Я думаю, що вони повністю забезпечать на потреби нашого університету в електричній енергії, а якщо отримаємо ліцензії на продажу, то ми ще будемо заробляти гарні гроші. Підприємець Сергій Мельник каже, їхнє завдання було освоїти кошти вчасно. Ми фактично станцію закінчили дуже швидко, ще в зимовий період. Це десь було приблизно 2-3 неділі. Ми працювали. Сонце світить і воно рахує зразу. Одна енергія перетворюється в іншу енергію, і на лічильнику зразу відображаються показники, скільки станція виробляє енергії. Якщо сонця немає, в нічний період станція не працює. Після завершення будівництва усіх електростанцій навчальний заклад зможе щороку економити до 2 мільйонів гривень. Зараз потужність сонячної електростанції складає біля 150 кВт, але в майбутньому має бути через півроку має бути 0,5 мегаватт. Тоді наш університет буде повністю енергетично незалежний. Ми робимо всі спроби для того, щоб це оформити зелений тариф і можна було по зеленому тарифу продавати. Вартість зеленого тарифу приблизно складає 17 євроцентів. Тобто ми зможемо по більшому тарифу продавати, ніж зараз університет купляє електричну енергію в електромережі. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Другий літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» розпочався у Хмельницькому. За словами директорки фестивалю Тетяни Родіонової, захід відвідують 25 учасників з Києва, Львова, Хмельницького та інших міст України. Також очікують гостю із Німеччини. Намагалися зробити так, щоб кожного року приїжджали нові люди, а це перекладачі, письменники, видавці. Умовно ми ділимо програму на дві частини. Це є заходи для студентів і професіоналів, тобто це перекладачі, філологи, викладачі, професійна аудиторія загалом. І є заходи для більш широкої аудиторії, в принципі, яка цікавиться літературою. Учасників у нас близько 25. Це з різних куточків? Так, це з різних куточків України, і навіть одна німкиня цього року в нас бере участь в проєкті «Ландшафт», який сьогодні ввечері відкриватиме фестиваль. Це проєкт спільно з українським поетом, менеджером культурних проєктів Грицьком Семенчуком. Фестиваль у Хмельницькому пройде на кількох локаціях. Зокрема, захід можна відвідати у Хмельницькому національному університеті, книгарні «Є», мистецькому дворику, Хмельницькому обласному художньому музеї, монотеатрі «Кут». Триватиме «Транслаторіум» 3 дні – від сьогодні і до неділі. Киянка Ярослава Стріха на фестивалі говоритиме про особливості перекладу коміксів. В коміксах потрібно, щоб репліка влізла от в цю хмаринку, де знаходиться репліка. Тобто цим переклад коміксів трошки споріднений із кросвордом, тому що тобі треба не лише передати зміст, тобі ще й треба підібрати слово потрібної довжини. Ну от і сидиш, як над кросвордом думаєш.
Генеральним медіапартнером єдиного в Україні літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум» є суспільний мовник Хмельниччини «Поділля-центр». Понад 150 дітей взяли участь у флешмобі до Дня усиновлення, що відбувся сьогодні у Хмельницькому. Всі вони виховуються у прийомних сім'ях, дитячих будинках та будинках сімейного типу. Флешмоб до Дня усиновлення в області відбувся вперше. Окрім Хмельницького, захід пройшов і в інших містах та районах області. Подробиці далі у сюжеті. Друга година дня. Хмельницький майдан Незалежності. Саме тут сьогодні і відбувся флешмоб, присвячений Дню усиновлення. Його учасники, а це діти-сироти та вихованці прийомних сімей, утворили серце. Також під час заходу представили фотовиставку. Наша виставка приурочена, а ми вже в родині. Біль в тому наш, що всі усиновителі хочуть маленьку дитинку, бажану дівчинку, здорову і так далі. А діти старші, після 10 років, вони теж дуже хороші діти, вони теж хочуть родини, вони теж хочуть маму і тата. І тому наша виставка приурочена. Саме старші діти вже в родині на фотографіях. Хмельничанин Сергій Мандзій 13 років тому разом із дружиною зважились взяти у свою сім'ю на виховання 7-річного хлопця. Каже, тепер має 3 власних та 5 прийомних дітей. Закінчили курси. Тому що без курсів неможливо було відкрити прийомну сім'ю. І таким чином взяли ми хлопчика, якому вже зараз 20 років. От, він зараз закінчує вже Кам'янець-Подільський ветеринарний коледж. От, це самий перший хлопчик, якого ми взяли під виховання. За словами головного спеціаліста служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Лесі Буран, від початку року на Хмельниччині усиновлено 30 дітей. А ось прийомних сімей в області в нас функціонує 112 і 21 дитячий будинок сімейного типу, де виховується 356 дітей. Ми надіємося, що на цьому не завершується. Багато дітей, от всіх дітей в нас 1856 дітей на обліку перебуває служба у справах дітей. З них 1400 вже проживають в сім'ях опікунів-піклувальників. Флешмоб до Дня усиновлення відбувся і в інших містах та районах Хмельниччини. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини «Поділля-центр». В ефірі «Поділля-центр» інформаційний випуск і далі короткий анонс наступної частини програми. В Антонінах Красилівського району відкрили музей графів Потоцьких. Саме тут знаходилася літня резиденція графів, які жили тут до 1920-го. У День міста хмельничани зможуть безкоштовно їздити в комунальному транспорті. В Антонінах Красилівського району сьогодні відкрили музей Потоцьких. Саме тут знаходилася літня резиденція графів, які жили тут до 1920-го. Після захоплення влади більшовиками Потоцькі емігрували у Францію, де досі живуть і їхні нащадки. Один із них, 47-річний Ян Роман Потоцький, правнук останнього графа, який жив в Антонінах, сьогодні був на відкритті музею своїх предків в Антонінах. Світлана Поробок розкаже більше. Музей графів Потоцьких відкривають тут, в одному з будинків літньої резиденції графів в Антонінах. Облаштовувати його допомагали і їхні нащадки, які ніколи не жили в Україні, але сьогодні приїхали на відкриття музею. На відкриття музею з Франції приїхав праправнук останнього з графів Потоцьких, які мешкали в Антонінах, 47-річний Ян Роман Потоцький. Клопотаннями його та його батька Марика сюди перевезли родинну колекцію світлин. Відзе барзо дуже пам'ятки, які мій отець збирав. Це всі ті пам'ятки, які збирав мій батько. Дуже добре, що є тут генеалогічне дерево нашого роду, бо рід Потоцьких знаний в Україні. Ми зробили цей внесок, бо це наша спільна справа, щоб Антонін розвивалися, а ми будемо допомагати в цьому. Думка створити музей графів Потоцьких прийшла селищному голові, бо неможливо розділити історію діяльності Потоцьких та історію селища, каже Наталя Кондратюк. Саме в той час Антоніни перетворилися на промислове містечко з розвиненою інфраструктурою. 8 цукрових заводів, деревопереробна фабрика, одеколонна фабрика. Його скакуни на європейських перегонах забирали призові місці. Найкраща в Європі бібліотека, безкоштовна 4-річна школа для дітей, лікарня. І ось, як я говорила, вже за 14 років раніше скасував кріпосне право.
Першими на заклик створити музей в Антонінах відгукнулися історики і мистецтвознавці з Польщі Тереза і Вжеслав Журавські. Вони впродовж понад 2 років досліджували життя роду Потоцьких в Україні та перебування графів на території теперішньої Хмельницької області. Я думаю, що це лише початок. Лише початок, щоб врятувати в Антонінах ці прекрасні пам'ятки архітектури, які залишилися, а вірте мені, залишилося ще дуже багато. Тереза Журавська каже, під час спілкування з місцевими людьми зрозуміла, наскільки важливе відродження історичного спадку Потоцьків і для жителів Антонін. В кожному випадку чую таку розповідь, що мій дідусь або моя бабуся працювали в маєтку Потоцьких. І розповідають, згадують, що їм розповідали дідусь або бабуся. Це дуже цінно, що така пам'ять зберігається. Літню резиденцію графів Потоцьких в Антонінах мріють реставрувати і відбудувати. Ось цей будинок за моєю спиною, це флігель або ж будинок номер 2, також вимагає реставрації. Депутати обласної ради на 2019 рік виділяють 240 тисяч з обласного бюджету на аварійно-реставраційні роботи. Учні Антонінської музичної школи художнього відділення сьогодні представили свої роботи з зображенням будинків резиденції Потоцьких. Я бачив такі будинки тільки в Львові. Я хочу, щоб їх відремонтували. Вони мені дуже сподобались. Навчаються, нагадаю, 140 дітей музичної школи також в приміщенні літньої резиденції Потоцьких. Це був будинок директора однієї з цукроварень. Ми хочемо розвинути своє селище і щоб воно ту велич, оці зараз будинки стоять, збудовані в стилі пізнього бароко з елементами готики і чекають свого розквіту. І я думаю, що цей розквіт прийде, тому що багато ми проєктів реалізували з різних грантів, конкурсів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Вечір спомин, присвячений пам'яті військового Дмитра Іваха, відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила організаторка заходу, волонтерка Наталія Рибцова. На вечорі спомені продемонструють фільм про Дмитра Іваха та фотовиставку. Відбудеться захід 30 вересня в обласній філармонії о 16 годині. Вхід вільний. На цьому заході має демонструватися фільм. Цей як біографічно-історичний, трохи буде біографії життєвого шляху героя, ось трохи історії аеропорту, тому що Діма, він кіборг. Буде фотовиставка про Діму, про його шкільні роки, дитячі, курсантські роки. Будуть побратими, будуть друзі, які будуть згадувати, ким він був. Людина дуже цікава була, хоч, знаєте, життя коротке у нього було, але воно як спалах. Настільки, знаєте, життєрадісна людина така, дуже весела і найголовніше, він не був байдужим. У День міста хмельничани зможуть безкоштовно їздити у комунальному транспорті. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, за це хмельницьке підприємство «Електротранс» отримає відшкодування 107 тисяч гривень з міського бюджету. У транспорті, який належить приватним перевізникам, проїзд буде платним. На День міста, субота, неділя, комунальний транспорт, тролейбуси будуть возити громадян безкоштовно. Транспорт буде працювати в достатній кількості, особливо ми плануємо максимально забезпечити перевезення громадян під час святкового концерту, який запланований на суботу, на вечір. Тобто транспорт буде ходити допізна і в достатній кількості. Це було останнє повідомлення випуску. Залишайтесь разом із нами на телеканалі «Поділля Центр». Хай вам щастить!